сьогодні я доповім про виконання бюджету міста Одеси за 9 місяців поточного року. Фактичні надходження до загального фонду бюджету міста за 9 місяців поточного року склали 5 мільярдів 605 мільйонів гривень. Виконання до планових показників 9 місяців – це 90,4%. Не донайшло до бюджету, до плану майже 600 мільйонів гривень. За третій квартал сума недонадходжень до бюджету збільшилась ще на 100 мільйонів гривень. І, як я вже сказала, склала майже 600 мільйонів гривень. Темп росту надходжень до аналогічного періоду 2019 року. За перше півріччя темп росту складав 102,6% і за 9 місяців 2020 до 9 місяців 2019 – 104,3%. Тобто темп росту в деякій мірі збільшився. Основними бюджетоформуючими джерелами бюджету міста Одеси є три види податків. Це податки, податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок і плата за землю. Вони складають майже 86% у загальному фонді бюджету. І, звичайно, те недонадходження, яке є по місту Одесі по бюджету, якраз і складається в основному з цих платежів. Із загальної суми 405 мільйонів гривень або 68% – це якраз недонадходження по податку на доходи фізичних осіб. Я далі зупинюсь, покажу наш фонд зарплати, який працівникам бюджетної сфери. Але в цілому ми робимо аналіз по основним бюджетоформуючим підприємствам, установам, то в цілому зростання надходжень є. Але ми не можемо досягнути того темпу, який ми планували при формуванні бюджету. До бюджету розвитку. До бюджету розвитку за 9 місяців 2020 року надійшло 152 мільйони гривень, і річні планові показники у нас на цей час виконані і перевиконані. Видатки. Видатки загального фонду бюджету склали за звітний період 5 мільярдів 468 мільйонів гривень. Це 92% до плану 9 місяців і 67% до плану річного. Я хочу звернути увагу, тому що особливо зараз, коли йде така агітаційна передвиборна робота, називаються цифри, мільярди, куди ми спрямовуємо наші мільярди. Так от, із 5 мільярдів 468 мільйонів майже 52%, а саме 2 мільярда 821 мільйон гривень – це заробітна плата наших працівників бюджетної сфери. Лише бюджетної сфери. Тут нема заробітної плати комунальним підприємствам, яким ми виплачуємо зарплату з бюджету міста. І ще майже 800 мільйонів гривень або 14% – це якраз фінансова підтримка нашим комунальним підприємствам теплопостачання міста Одеси і Одеський міський електротрансфер. В цій сумі 793 мільйона тут і заробітна плата працівникам цих підприємств, і видатки на енергоносії, і сплата платежів до бюджету. І отут, якщо дивитися ті витрати, які ми сплачуємо заробітну плату, вони склали, як я вже сказала, 2 мільярди 535 мільйонів гривень, то порівняно з аналогічним періодом минулого року збільшились видатки на 114%. Нагадаю, що темп росту в цілому надходжень у нас 103%, а заробітну плату ми збільшили майже на 15%. Тобто ми наші зобов'язання по виплаті заробітної плати, відповідно податки, з цієї виконуємо в повній мірі. Декілька слів про заохочування доплати, виплати працівникам, нашим працівникам, крім заробітної плати. Перше, це постановою Кабінету міністрів передбачені доплати працівникам-надавачам соціальних послуг в розмірі 100% заробітної плати. І сьогодні, з червня по вересень, у нас виплачено
профінансовано установою соціального захисту в розмірі 11 мільйонів гривень, а всього в бюджеті на це передбачено майже 19 мільйонів гривень. Близько 500 працівників отримують доплату, в середньому це від 5 до 7,5 тисяч гривень кожна. Крім того, вже Олена Олександровна в своїй доповіді сказала, що ми в рамках нашої міської цільової програми надання соціальних послуг виплачуємо матеріальні виплати медичним працівникам, які захворіли на COVID-19, і сім'ям, у яких померли члени сім'ї. Також акцентую увагу, що ці виплати виплачуються в незалежності медичний працівник якої установи, тобто чи обласного рівня підпорядкування, чи державного, і всім. Уже, як було сказано, 58 працівників отримали. Ми направили всім керівникам медичних закладів листи від департаменту соцполітики з координатами, з контактами, куди звертатися, як писати заяву, щоб отримати таку матеріальну допомогу. По бюджету розвитку, по витратам. Ті кошти, які надходили до бюджету розвитку безпосередньо, і те, що ми передаємо з загального фонду до бюджету, всього профінансовані витрати в розмірі 1 мільярд 10 мільйонів гривень. Це, звичайно, до плану мінус 368 мільйонів гривень, а якщо порівняти з минулим роком, з аналогічним періодом, то фінансування зменшилось майже на 100 мільйонів гривень. І зараз я хочу також акцентувати увагу на заохочувальних виплатах працівникам медичних установ. Знову ж таки, в засобах масової інформації дуже багато якоїсь інформації, або вона так огульно, в цілому, я хочу акцентувати, що місцева міська влада не відповідає за якісь райони, за якісь села, за інші міста. Ми відповідаємо за наших працівників, які отримують доплату, зараз зупинюсь. І я хочу сказати, що всі працівники, яким необхідно здійснювати цю виплату, ми здійснюємо. Зокрема, за рахунок коштів бюджету міста Одеси. У нас, згідно розпоряджень міського голови, два розпорядження були. Це медичним працівникам проводяться заохочувальні виплати від 5 до 10 тисяч гривень. Всього за 16-й слайд, Оксана. Всього заохочувальні виплати за рахунок коштів бюджету склали на сьогоднішній день майже 24 мільйони гривень. І ви бачите в розрізі місяців, кожного місяця, скільки наших працівників отримували таке заохочення. Знову акцентую увагу, що ці виплати, можливо, були там на місяць пізніше, так як і державні, зараз за рахунок коштів НСЗУ, але вони в повному обсязі виплачувались. За рахунок субвенції обласного бюджету ми вже закінчили 13 мільйонів, одна сума була за рахунок коштів держбюджету 2 мільйони гривень, і сьогодні знову дуже якось незрозуміло мені, коли пишуть, що наші заклади медичні, які працюють з пацієнтами COVID, що вони не заключили договори з Національною службою України, здоров'я України. Сьогодні всі заклади – це інфекційна лікарня, це пологовий будинок номер 2, це міська клінічна лікарня номер 10, це дитяча міська клінічна лікарня номер 3 і клінічна лікарня номер 1, вони заключили спеціальний пакет, ми називаємо його COVID-19, з службою, Національної служби здоров'я України. Можливо, як по інфекційній лікарні, цих коштів недостатньо навіть для того, щоб виплатити 300% доплати. Виплачується до 200%. По іншим закладам, надходження, які йдуть по ковідному пакету, їх достатньо в повному обсязі на виплату матеріального заохочення доплат. Крім того, ще й залишаються кошти для придбання медикаментів та на інші цілі. На сьогоднішній день заключили вище перераховані заклади
договора майже на 60 мільйонів гривень. І за квітень-вересень отримали ми, наші заклади з Національної служби здоров'я, 34 мільйона гривень. І виплати, які ми здійснили, це майже на 26 мільйонів гривень. Разом за рахунок всіх джерел фінансування у нас спрямовано на заохочувальні виплати 64 мільйона 875 тисяч гривень. І ще питання, яке виникає, а що це конкретно по кожному працівнику? Ми попросили таку інформацію в нашій інфекційній лікарні. Звичайно, це така інформація буквально по видам працівників. Там, наприклад, два працівника молодших, два працівника середній медичний персонал і лікарі. Якщо, наприклад, лікарів січні, лютому, березні отримували, і, Геннадій Ильич, це кошти, які, як ми говоримо, на руки отримують, без нарахувань, від 7 до 9 тисяч, то сьогодні ми взяли такого середньомісячного за той період, як ми почали виплачувати всі заохочення, це майже 31 тисяча гривень. Середній медичний персонал із 4-5 тисяч до 24 тисяч. Молодший медичний персонал від 4-4,5 тисяч гривень до 14 тисяч гривень. Тобто це така виборка була саме з розрахункових листів на отримання заробітної плати. І всього з бюджету станом на 1.10 у нас заплановано всіх заходів по визначенню на реалізацію заходів щодо зниження ризику інфікування та розповсюдження COVID-19 майже 383, навіть навіть більше мільйонів гривень. І сьогодні за 9 місяців спрямовано 291 мільйон гривень, із яких Департаменту охорони здоров'я безпосередньо 206,9 мільйонів гривень. По цьому питанню все, і я ще хочу сказати таку об'яву, саме користуючись тим, що багато керівників департаментів управлінь тут присутні, і ті, що дистанційно нас слухають, що у нас завершилась перший етап нашого проєкту «Громадський бюджет». Одесити подали 131 проєкт на загальну суму 156 мільйонів гривень. На сьогоднішній час в нашій, Андрій Сергійович, якщо може доповнити, внутрішній системі порталу вже частина проєктів розміщена. З 8 грудня стартує робота нашої комісії. В першу чергу звертаюсь до Департаменту економіки, звичайно. Вони також на передовій, їм потрібно всі ці проєкти розсортирувати, до якого департаменту, до якого управління. І хочу, щоб наші департаменти управління дуже оперативно розглядали вказані проекти. І ті помилки, які були зі сторони наших департаментів, ті проблемні питання, ті неточності, якщо ми бачимо зразу, що це проєкт не відноситься до компетенції вашого департаменту або управління, тоді його за допомогою департаменту економіки переадресуйте в інший департамент. Або зачасту у нас виходить, що необхідно декілька департаментів, щоб дали оцінку того чи іншого проєкту. Ми в цьому році в рамках нашої програми провели дуже такий цікавий захід, він був висвітлений на нашому сайті. Це школа, де приймала багато учасників, отримали сертифікати, тому якби підвищили рівень саме авторів проєкту. Дякую.